Чому чоловіче дешевше? В соцмережах розгорівся скандал навколо олімпійських худі. Львів'янка Наталія Голяк розповіла історію, що її подруга намагалася купити спортивний одяг, але побачила, жіноча кофта значно дорожча, аніж аналогічна чоловіча. Маркетологи кажуть, це умовно зветься рожевим податком, який на товари і послуги встановлюють самі виробники і продавці. То чому ж жіночі гаманці стали такою ласою ціллю, та як не потрапити на ціновий гачок? Кореспондентка ТСН Олена Лоскун далі розкаже. Львів'янка Наталія Голяк не стримує емоцій. Мене це обурює як жінку. Її роздратувала історія, що днями сталася із подругою. Вона в одному зі спортивних магазинів обирала олімпійське худі. І виявилося, жіноче коштує на порядок дорожче, ніж чоловіче, хоча на вигляд та дотик однакові. І вона його міряла по розміру, він їй був і чоловічий, і жіночий абсолютно однакові. Різниця була в тому, що жіночий був по росту їй добрий, а чоловічий вона не змогла купити, тому що були задовгі рукава і незручно в довгій худі їй було. Ось сайт цього магазину. На чоловічі светр кілька днів тому діяла ще більша знижка. І він на противагу жіночому був уже доступніший аж на понад 2000 гривень. Наталія виклала в соцмережах гнівний пост, обурливих коментарів під ним назбиралося чимало. Різниця лише в кольорі шнурків. Худі на 90% унісекс. Живіть тепер з цим. Все про рівноправність в одному фото, але вихід є. Ігноруйте такі бренди. Наталя каже, так працює неофіційний рожевий податок. І він стосується не лише одягу, але майже усіх товарів та послуг для жінок та дівчаток різного віку. Я це помічала, але ніколи не звертала на це увагу насправді. Уперше про явище заговорили у США ще в 90-х. А в 2014-му навіть президент Барак Обама здивовано заявив, хімчистка блузки дружини Мішель коштує дорожче, ніж догляд за його одягом. У департаменті у справах споживачів Нью-Йорка провели дослідження і з'ясували, товари для жінок в середньому дорожчі на 7%, засоби особистої гігієни, зокрема, аж на 13%, для волосся майже в половину. Вважається, що споживач головний абсолютно в усіх категоріях товарів – це жінка. І жінки найбільше витрачають. Столичний маркетолог Андрій Шараєвський пояснює, насправді тут немає ніякого сексизму, лише бізнес. Конкуренція на жіночому ринку, на товари, вона набагато вища, ніж на чоловічому. І дуже часто виробникам можна залишити чоловічий товар довше на вітрині, не замінюючи його, там, дивлячись на всі тренди, а жіночий треба частіше замінювати для того, щоб виграти конкурентну боротьбу. І відповідно реклама на жіночі товари дорожча, і тому товар стає дорожчим. Ось це піджак, сорочка, футболка, ще одна сорочка, кофточки. Це все я купила в чоловічому відділі. Аріанна Ковальова показує свій гардероб. Вона працює стилісткою-консультанткою у жіночому магазині. Та попри це вже років зо три половину речей бере у чоловічих відділах. Наприклад, ця футболочка. Я її купила за 600 гривень зараз. У жіночому відділі вона буде коштувати десь 1000. Дівчина каже, її часто приваблює не лише ціна, а й фасони. Вона більше підходить в мій стиль, я люблю таке носити. От з такого плану, в принципі, її можна сочетати і під джинси, і під якісь спідниці. А ще переконана, речі для чоловіків, принаймні в магазинах імпортного мас-маркету, довговічніші. І це насправді так, каже стилістка Олена Шевченко. І з нею разом ми йдемо на ревізію до столичного ТРЦ. Тут видно навіть по самій футболці, що шов кривий. Вточена оця бірка, вона його просто викривила, тому що матеріал занадто тонкий. Олена перебирає речі і пояснює, виробники якість пошитого занижують свідомо, бо інакше як змусити нас купувати ще частіше. Скільки може носитися таке худі? Ну, я йому не даю більше року. Але буває і так, що речі коштують приблизно однаково. Хоча у якості жіночі все одно програють. Це теж рожевий податок, який дещо еволюціонував, щоб стати менш помітним. Ціна однакова, але якість зовсім різна. Тобто ця набагато щільніша, якісніший матеріал, ця прозора, тоненька. Щоправда, чоловічий одяг ще потрібно вміти обирати, бо ж підійде не усім жінкам.
У них широка талія і прямі штанини, тобто це повинна бути дівчинка з типом фігури прямокутник, перевернутий трикутник, тобто коли талія не така виразна. Водночас українська дизайнерка Айна Гасе каже, якщо брати одяг VIP-сегменту, він може бути навіть дорожчим. До прикладу, чоловічі класичні костюми на відсотків 20 у порівнянні із жіночими. Все залежить від забаганок клієнта. Якщо це індивідуальний пошив, то тканина повинна бути шерстяна, із кашеміром, із різними добавками. Це та тканина, яка повинна тримати форму, яка приємна на дотик, і, звичайно, вона дорога. Сама технологія пошиття, вона теж дорожча, ніж жіночі. Чому? Тому що дуже багато прокладок, накладок, ручної роботи. До речі, як діє рожевий податок в Україні, можна побачити не лише на прикладі одягу. Маємо один і той самий бренд, однакова цінова категорія, навіть чоловічі, знову ж таки, у нас дешевші, але що ми бачимо? Тут більша кількість картриджів, тут він лише один, тут метал, тут пластик. Цікаво, що у Нью-Йорку кілька років тому гендерну цінову несправедливість офіційно заборонили. Наталія Голяк зі Львова сподівається, у нас це теж нарешті станеться. Зокрема, і після розголосу нею історії з худі. Це обурливо насправді. Олена Лоскун, Марічка Кужик, ТСН 1+1. Марафон. Єдині новини.